Комфортними та надійними мають бути не лише сховища та укриття, а й помешкання, зокрема, для переселенців. Останнім дуже важко знайти безкоштовний прихисток в нинішніх реаліях. Однак народні обранці та керівники системи освіти намагаються простягнути руку допомоги, приймаючи в студентських гуртожитках родини, що втікають від війни, та надаючи їм посильну гуманітарну допомогу. Про таку співпрацю розповімо далі. Порівняно з початком війни обсяги гуманітарної допомоги, що надходить в Україну і в Запоріжжя, зокрема, помітно зменшились. А от кількість людей, що її потребують, зовсім ні. Саме тому народний депутат України від Запоріжжя Сергій Штепа разом зі своєю командою продовжує активно співпрацювати з благодійними фондами, відвідувати місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб та опікуватися людьми, що втратили рідні домівки. В першу чергу ми надаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, особам з інвалідністю та багатодітним родинам, в тому числі тим, які мешкають саме в Запоріжжі. Ми розуміємо, що ці люди є найбільш вразливими категоріями населення, і зараз під час війни хтось втратив свій дохід, хтось втратив свою роботу, і цим людям потрібно допомагати якомога більше. Допомагають також військовим, купуючи бронежилети, тепловізори, дрони, які потрібні нашим хлопцям для виконання бойових завдань. А гуманітарну допомогу, що надходила у вигляді ліків, нардеп передав 2-й та 8-й міським лікарням в Шевченківському районі Запоріжжя. Неоціненну допомогу в роботі гуманітарного штабу, створеного нардепом, надають волонтери, зокрема студенти Запорізької політехніки. Так, за 2 дні вони опрацювали більше 2 тисяч заявок від переселенців на отримання гуманітарних наборів і допомагали видавати їх. Я думаю, що вже не один десяток тисяч людей було залучено, проживало в наших гуртожитках, які ми надавали всіляку допомогу і забезпечили харчування, і гарячими обідами, проживанням. Пропонували навіть, можливо, хто планував працевлаштуватись до нас на роботу або співпраці з нашим підприємством «Мотор Січ». Ми співпрацювали з керівництвом підприємства щодо організації прийому на роботу внутрішньо переміщених осіб. Люди, що прийшли отримати гуманітарну допомогу від народного депутата, висловлювали щиру вдячність за турботу. Після пережитих ними випробувань така підтримка дуже важлива. Ці підтримки, які ми одержуємо, в тому числі і сьогоднішня від депутата Верховної Ради України пана Штепи, це дуже велике значення мають для людей. Хоча б у тому плані, що вони знають, що про них не забувають. І це втіляє в надію, що дуже скоро ми повернемось додому. Хочу виразити слова благодарності за підтримку нас, людей, таких як переселенців. Нас багато і дуже вдячні за таку підтримку. Це допомога нам необхідна, не тільки продукти, і гігієнічні набори також вони в потребі. Наразі зараз немає де знайти роботу, і деякі люди, переселенці, живуть тільки на підтримку. На законодавчому рівні вже ухвалено багато ініціатив для допомоги внутрішньо переміщеним особам. І ця робота не припиняється. Я думаю, що найголовніша ініціатива парламенту, яка допоможе саме внутрішньо переміщеним особам, є створення фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Мова йде про те, що за рахунок грошей, які ми отримаємо від репарацій, від конфіскації російських активів, ми будемо відновлювати інфраструктуру.